на 777 пригоди всім. Доброго вечора, ми з України, 17.19, просто зараз в нас на годиннику, на календарі неділя 14 січня, але на нашому з вами календарі, на календарі українців, це 690-й день повномасштабного російського вторгнення, це 690-й день інформаційного марафону в ефірі 24-го, який триватиме до самої, до нашої, до перемоги. Мене звуть Артем Авдієнко, я журналіст, з вами в ефірі 24-го протягом наступних двох інформаційних годин. Будемо говорити про події дня сьогоднішнього, про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі. Про що саме? Зокрема, будемо говорити з поважними гостями, на включення яких наживо я очікую в ефір 24-го. Зараз я коротенько проанонсую, але традиційно нагадую, що всі важливі новини оперативно ви завжди можете отримувати в нашому телеграм-каналі. Як нас в тому телеграмі розшукати, як на нас підписатися, про це зараз на ваших екранах інструкція. Із тих важливих новин, що ви можете в тому телеграмі зараз побачити, це про атаку росіянами ракетою Х-59 на Кривий Ріг. На тепер половина України під повітряними тривогами. І шириться інформація про те, що саме Кривий Ріг і саме цією ракетою на тепер росіяни атакували. Більше подробиць ми очікуємо буквально з хвилини на хвилину, ними з вами і поділюся. Тепер до анонсу. Давайте коротенько про найголовніше за день. Російська армія втратила тепер майже усі танки, що їх мала перед вторгненням, порахував Forbes. Але, на жаль, іще 1000 новеньких танків Росія від свого військово-промислового комплексу за цей час отримала. В швейцарському Давосі стартував новий вже 4-й саміт української формули миру. Але ж, на жаль, швидких і хороших новин звідки очікувати все-таки, напевно, не варто. За борги від електрики можуть незабаром відключати щонайменше 70 тисяч українців. І це тільки в Києві та в Дніпрі. Ну і це тільки ті, хто заборгував компанії «Ясно». Нагадаю, Кабмін скасував мораторій на відключення боржників. І помер 5-річний хлопчик, який впав кому місяць тому під час видалення йому під анестезію молочних зубів. Лікарям так і не вдалося врятувати йому життя. Про ситуацію на лінії фронту, по ситуації з обстрілами, це все можемо обговорити зараз з екс-керівником Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії Микола Малумуш, на зв'язку зі студією 24-го. Пане Миколо, радий вас вітати, слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Миколо, просто в ці хвилини шириться повідомлення про те, що Кривий Ріг був атакований росіянами, причому ракетою Х-59. Допоможіть зрозуміти, чому саме цією ракетою, чим вона така неймовірна, що вони її використовують, що вони в тому Кривому Розі хочуть нею поцілити? Ну, в першу чергу, Кривий Ріг розглядається як потужний промисловий центр. Рахую, що там є об'єкти військово-промислового комплексу, це ті, які ми сьогодні націлюємо на і виробництво, і відновлення зброї, хоча ми давно перемістили, зашифрували, але все одно підірвати економіку, знищити промисловість, практично створити, передумови, знаєте, такого терору, це основне завдання. Х-59 – це дійсно потужна ракета, яка сьогодні несе заряд декілька сот кілограм, яка має наносити удари по конкретним, наприклад, об'єктам цивільної інфраструктури, це можуть бути трансформатори, станції, вона має розрушити, це можуть бути підстанції, от це невеличкі приміщення, але з апаратурою, технікою, яка також має просто повністю знищити. Це може бути цивільні будівлі, наприклад, цілий ми беремо під'їзд, якщо ми бачимо, вона неодноразово била. Зрозуміло, це військові об'єкти, от на полі бою або, наприклад, оборонні об'єкти, але це такого більш тактичного рівня. Дійсно може зміняти траєкторію з одного боку. З іншого боку, якщо ми застосовуємо більш новітні озброєння і особливо систем ППО, ми її можемо збивати. І, зрозуміло, це патріотами, арісами, там ті, але навіть наші військовики збили в один час її навіть великокаліберним кулеметом. Але це при тому, коли наблизилася, коли її точно попали в ціль, це виключний випадок, але й такі варіанти бувають. Тому дійсно ракета небезпечна, але при системній організації моделі ППО і або радіоелектронної боротьби, що зараз вже ми маємо конкретний факт, буквально двох днів недавності, це створює якраз можливість її переорієнтувати за об'єкт, наприклад, Кривого Розі на поле або повернути назад на територію Російської Федерації. Це саме вищий формат. Це задіються суперкомп'ютери, які входять в систему керування ракети цією або іншою, і, зрозуміло, перенацілюють на інші об'єкти, якщо це буде дуже глибоко і вдало розшифрована їхня
відповідна програма, по якій він рухається. Пане Миколо, з того, що ви згадали про ці от засоби РЕП, якими ми тепер спроможні давити ці російські ракети, попередній масштабний обстріл 13 січня, жодної з балістичних запущених ракет по Україні збито не було, але з цим зрозуміло, бо не всюди в нас Україна прикрита патріотами та СМПТ. Але оце от повідомлення про те, що два десятки російських ракет були подавлені нашим РЕБом. Я чому перепитую про це? Тому що, знаєте, все-таки лунають і скептичні голоси, що, мовляв, не може таке бути. Невже Україна має такі засоби потужні, які можуть подавити російські ракети? І чому це російські ракети не захищені від українського РЕБу? От якщо можна, більш детальне ваших розмірковань з цього приводу. Я не розмірковую, я просто знаю, тому що керував відповідно підрозділом технічної розвідки, яка дійсно ґрунтується на цих же принципах. Це стають потужні суперкомп'ютери, які створюють відповідно поля, які входять в системи керування ракетами безпосередньо, або в головці, або, наприклад, в системі наведення їх. І зрозуміло, це вже такий штучний інтелект перенасилює цю ракету. Або створює такі електронні, як ви кажете, щити, а це електронний щит реальний, який дезорієнтує ракету. Вона не може рухатися, тому що на неї впливають відповідно радіоелектронні випромінювання різних типів, різних частот. От яке дезорієнтує її систему наведення, вона мінімум її заважає і вона падає. Або якщо, я ще раз підкреслю, входимо в систему керування, ми можемо просто перенасілити цю ракету. Це оце вищий клас, який сьогодні ми досягаємо. Тепер про те, що маємо. Україна має, і я сам приймав участь в таких глобальних форматах, коли ми змагалися на міжнародних ринках десь біля 10 років з американцями, британцями, французами, німцями і росіянами, підкреслюю, і наші вигравали, за виключенням США. Всі країни в технологічному ситуації або рівні з Україною, або навіть програвали. Тому ми сьогодні маємо і ці засоби, але ще плюс, коли нам такі ж, але більш потужні, надають наші колеги з США, Британії, це ті країни, які особливі мають системи. І якщо їх розмістити на території, наприклад, нашої країни по фронту або по кордону, це буде потужний електронний щит поряд з системою ПВО, навіть більш надійніший, тому що він більш широко захоплює, більш чітко впливає на любі літальні апарати, не тільки балістичні ракети, навіть, зрозуміло, це і крилаті ракети, літаки. От, наприклад, С-400, надзвичайно проблемні для Харкова, Запоріжжя, наприклад, близькі, які знаходяться від фронту. От якраз ті системи, які мають модель керування електрону, на яку можна впливати, і зрозуміло, це створюються ці поля. Ще поряд з тим, що ми просимо Петріоти, Айріси, відповідно, сам ті там і тому подібне, де по декілька штук. От така модель має розгорнута швидко, наприклад, декількох місяців і практично знищена більше регіонів. Оці запуски ракет, безпілотників і навіть літаків. Пане Микола, допоможіть з російськими спроможностями розібратися. От повертаючись до цього масштабного ракетного обстрілу 13 січня, знаємо, що вони піднімали в небо щонайменше 13 своїх стратегічних бомбардувальників. Йдеться про Ту-95. І от кожен з тих 95-х тушек має спроможність нести 8 ракет. Йдеться про Х-101, Х-555. Менше з тим, тобто теоретично, 13 тушек могли б запустити 104 ракети по нас, а запущено було лише 12. Напевно, 13 літаків, які запустили 12 ракет, знаєте, це щось нелогічне, десь тут не сходиться. Чому так? Як так сталося, що вони лише по одній ракеті на тепер спроможні з кожного свого літака запустити? Чи можна з того зробити якісь висновки? В першу чергу, ресурс дійсно Російської Федерації в деякій мірі обмежений. Ми говоримо про 1200 ракет різних типів, розпочинаючи від кінжалів, закінчуючи відповідно крилатими ракетами, але вже ми орієнтуємося десь біля 500 чимось запущених. Тобто сьогодні той запас, який повинен бути системний, він дійсно зберігається. Але Росія жертва навіть цим недоторканим запасом. І тому в даний момент два фактори. З одного боку обмежено ракети, з іншого боку, чому запускають з різних літаків, тому що багато цілей, багато систем пуску. Тобто це не один вилетів і зразу запустив, як ми вже там 5, 7, 8, от, і зразу, і ми їх фіксуємо, і літака, і зразу на території польоту, і націлюємо свої системи ППО. А тут літають їх з декількох, тим більше, як ми бачимо, з декількох буває навіть аеродромів, з різних секторів. От, запускають по одному, і відповідно із моделлю
що міняє траєкторію польоту, програму, відповідно, яка буде забезпечувати удари по тим або іншим цілям. Тобто формують, наприклад, удари по Києву, а перенаправляють його на Хмельницьких, ми були. Або навпаки, по Одесі, а пішли на Вінницю. От, тобто такі формати сьогодні працюють, але чим більше літаків, тим більше нашої уваги ППО, намагання дезорієнтувати, ну, в процесі вже пуску, вже ще додаткові засоби обійти систему ППО, ту, яку вони виявили, тому запускають з різних траєкторій, які вони теж піднімають спочатку на аеродромах, тоді заходять траєкторію пуску, різні літаки, і запускають. Могли б і запустити всі, якби їх було тисячі-тисячі штук, тоді запустили всі, наприклад, 8 чи 10, запустили по 8. Ну, а в даний момент йде економія в деякій мірі, а стратегія дезорієнтувати нас і розсіяти систему ПРО працює. Пане Миколо, а щодо спроможності росіян повторювати ці атаки? От якщо хронологію взяти, 29 грудня, 2 січня, 8 січня, тепер от 13, 4, 5, 6 днів, і вони ті атаки повторюють. Чи можна припустити, що тепер от наступна масштабна атака може статися 19 січня, тим більше, що для росіян це скрепний день, їхня РПЦ Хрещення відзначатиме, тобто в логіці, в цій людожерській логіці росіян припустимо на цей день атаку скоїти? Ну, в першу чергу, ми говоримо, що це стратегічні терористичні атаки. Ми кваліфікуємо юридично. А як ми говоримо, теракт скоїли терористи, ну, це одинокі або десь по десяткам, наприклад, людей або цілі. А це країна-терорист здійснює до Нового року, на Новий рік і після Нового року. І далі продовжує. Путіна є оця модель масових ударів, систематичності, і вони їх розпочали до того часу, поки є резерви. На жаль, половина тих, що вони випустили, ще в них є. І тому в деякій мірі нам треба остерігатися от таких повторів через декілька днів. Ми до них готові. Наша система ППО так. Ми вивчили всі моделі дій. Вони зараз намагаються внести якісь корективи програми нанесення ударів, які типи ракет, як будуть запускатися, як запустити паралельно дрони, як обійти нашу РЕП і систему ППО, яку вони рахують, що виявили. Тобто це сьогодні йде коректування. Тому декілька днів на ці підготовчі дії терористичного характеру, і далі будуть все-таки намагатися запускати. В них є ще запускати. А фактично в даній ситуації, не дивлячись на те, я прямо скажу, що уже світ кваліфікує як терористичні атаки безпосередньо на мирні населені пункти, на інфраструктуру, на людей і тому подібне, Путін на це не реагує. Він уже фактично йшов в стадію не тільки оцих атак, яких ми говоримо, а такої системної помсти українському народу, я прямо підкреслюю. Чому так широко? Тому що він, як ми попереджували 24-го, що ти розпочав війну, це початок твого кінця. Український народ не перемогти. Сьогодні він думає, поряд з тими втратами, які ми несемо, і ударами, які він наносить, що українці здадуться. Йому це саме головне у цих форматах ударів. Тому буде продовжувати. Нам треба дійсно бути готовим, громадянам остерігатись і йти в укриття. А система, яка забезпечує і протиповітряна оборона, і електронної боротьби, і наші бійці, і командири, які здійснюють збиття і дронів, а це буває навіть сухопутні війська безпосередньо з кулеметів або навіть з гранатометів, от треба, щоб ми сьогодні далі діяли, тому що розслаблятись ми не маємо права. Пане Миколо, щодо протиповітряної оборони, лунають припущення, що, зокрема, і ті от F-16, які ми зможемо отримати незабаром, то будемо їх використовувати для полювання на крилаті ракети. Але, знаєте, час від часу згадують і також про фронтові штурмовики А-10, старенькі, американські, які кажуть, що їх дуже ефективно використовувати для полювання на шахеди. Це також складова російських тих от атак. Але менше з тим, знаєте, от коли вже пішли конкретні розмови про F-16, то про ці А-10 говорити перестали. На вашу думку, як ви оцінюєте ці А-10? Чи є шанс, що ми їх від американців отримаємо у разі, якщо вони їх все одно списують? По-перше, нам треба комплексне рішення відносно авіації. F-16, А-10 і інші типи. Не тільки американські, наприклад, а і британські, і Фінляндія, інші можуть бути. Ще літаки, тобто нам треба потужний повітряний флот різних типів. От і А-10 це не мисливці просто за шахети. Вони можуть їх збивати, це можуть використовуватися. А це штурмовики. Вони повинні наносити удари по конкретним цілям. В першу чергу на землі це стратегічні удари по фронтовій зоні, близькій прифронтовій і зрозуміло стратегічних об'єктах, пускові установки, аеродроми. Оце їхні завдання. Поряд це 16, які будуть збивати ракети, відповідно наносити удари по броньовій
цілям по пунктам дислокації. Разом з тим авіація, яка сьогодні є, на 6 типів літаків зараз передбачається. Крім F-16, A-10, є відповідно міги різних типів, сушки і інші. Тобто ми сьогодні маємо цілий набір більш старих, більш нових. А-10 це ще буде один потужний, я прямо скажу, такий формат нанесення ударів по шахедам, зокрема, якщо ми вже про А-10. Я все-таки орієнтувався, радіоелектронна боротьба дуже ефективна, навіть росіяни використовують проти нас. Нам треба перемогти в цій боротьбі. І з іншого боку, зрозуміло, це потужні системи проти дронів. Німецькі, французькі, іспанські, австралійські, прямо вже називаючи типи, говорю, але вони зразу беруть по 15-16 цілі, по 10 одномоментно і великими зарядами 40 мм калібром наносять колосальні удари. 600 вистрілів в минуту, хвилину. Це от якраз формат, який більш ефективних можуть лічити. Єдине, що цих систем, типа гепардів, інших, треба набагато більше. Оце сьогодні питання номер один. І радіоелектроніка, яка перекриє всю модель шахедів. А щоб літак, наприклад, ну, як ми говоримо, щоб він використовувався, ну, це великі затрати все-таки. Це і літак, як сам, так сказати, цінний об'єкт, який мав більш ефективно використовувати штурмовик. І зрозуміло, це затрати на його на заправку, обслуговування. Тобто це велика система. Може виключити випадки. Але я думаю, це не раціонально на шахедів їх задіяти. Пане Миколо, щодо тих от витрат, дивіться, вже 2 тижні минуло від останнього пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. До того ми регулярно кожні 2 тижні приблизно по 200 мільйонів американських доларів отримали боєприпасами, стінгерами, джавелинами, до хаймарсів, до засобів протиповітряної оборони. 2 тижні цього немає. І от тепер лунають припущення, що, можливо, аж до березня те все затягнеться. На вашу думку, за вашу інформацію, чи спроможні ми ці 2 місяці без американської допомоги встояти? Чи готувалися ми до подібного? Чи військові те прораховували, що може подібне статися, що от регулярності допомоги від американців, зокрема боєприпасами, нам не буде? Ми це передбачали. Вона не то, що повністю знецінена, але вона зменшена. Все-таки і критичні засоби враження до систем ППО, ракетних систем, частково бронетанкової техніки поступає. Є, відповідно, ресурси, які не йдуть за тим великим бюджетом. Це виділяється на системи безпеки, оборони. Я просто в комунікації з цими організаціями, Пентагоном, ЦРУ, ФБР, іншими структурами, ми знаємо ці механізми. Це як використання засобів для безпеки США і оперативних необхідності. Це може бути, але дійсно це менше. Але з іншого боку, ми бачимо був сунок, і це нові ракети, це боєприпаси цих же типів, фактично. Це, відповідно, видео Німеччини, буквально недавно, країни Скандинавії, те, що це все натовського зразка. Це те, що ми говоримо, що американці не дадуть, ми отримуємо там. Друга складова, це дуже важлива, яку ми мало використовуємо, закупівля боєприпасів, озброєння і техніки, перший акцент на боєприпасах, натівського і радянського виробництва модернізовано на міжнародних ринках військово-технічного співробітництва. Ринок колосальний. Гроші, маючи контакти, зв'язки, ми завжди були учасниками цього ринку, бо 9-10 місце займали в світі. От, зрозуміло, тут можемо отримати любі боєприпаси. І 155-й калібр, і радянське виробництво, і ракетні системи. От, зрозуміло, що це те, що сьогодні працює. Запрацювала ця модель, ми отримуємо посилені. І зрозуміло наше ВПК, яке поступово розгортає роботу по не тільки по дронам і ракетам, а й по боєприпасам. Ще недостатня кількість, зрозуміло, але також є вже деяка толіка в тому, що ми отримаємо. Поки ми виходимо з цієї системи, я думаю, що тічень-лютий ми протримаємося, але вже ті пакети великі готуються і з боку європейських країн. Єврокомісар сказав, що на березні буде 1 мільйон штук, і вже американці, я думаю, прийдуть до консенсусу, ми так контактуємо з республіканцями і демократами, все-таки вони на лютий передбачають виділення цього пакету, а це зброєння, техніки і особливо боєприпаси. Пане Миколе, наостанок хотів би вас попросити розібратися з цифрами щодо російських танків. Видання Forbes пише про те, що за 2 роки війни росіяни втратили в Україні мало не всі ті танки, які вони мали перед вторгненням. Йдеться про 3 тисячі тих от танків, ну і здавалося би, знаєте, цивільному
можна зробити висновки, якщо росіяни 3000 танків на тепер вже за 2 роки втратили, при цьому спромоглися приблизно 1000 танків, чи то нових побудувати, чи то зі старих радянських зразків, складів, запасів дістати і модернізувати, то здавалося б, іще рік і Збройні сили України знищать всю ту бронетехніку, яку росіяни на тепер мають. І я розумію, що десь в цих от розмірковуваннях цивільного є помилка, допоможіть зрозуміти, де вона. Ну, давайте так, ми мали повну розвідну інформацію, що Російська Федерація, Збройні Сили, мали 6660 приблизно танків, не 3000. І на момент війни це було не менше. Тому в даній ситуації ми на сьогоднішній день звітуємо, що також біля 6000 чимось ми все-таки знищили. Це практично 90 чимось відсотків того контингенту танків, який був на момент вторгнення. Оце реалії. Тобто і Росія завжди підтверджувала, скільки в них танків. Не 3000, а 6500 мінімум було. Тому в даний момент ми говоримо про те, що дійсно Росія в грудні 22-го року на засіданні колегії Міноборони на чолі з Путіним, не Шойгу, от, прийняв концепцію відновлення ВПК і старої техніки, і особливо танків. Вони намірюються відновити 10 тисяч танків старого виробництва, модернізувати, відповідно укомплектувати, тому що прапорщики розкрали, що тільки можна там розкрасти, і виробити. Виробити на Уралмашзаводі, ремонтному заводі. Тому в даний момент оце комплекс. З одного боку, 1000 вони виробили, і оці всі нові тисячі, десь біля 3000, вони модернізували або укомплектували. 3-4 танків зробили, наприклад, один. Тобто в даний момент в них ще дійсно є велика кількість танків старого зразка на 80% і біля 1000 більш нового. Тому дійсно ще є армада танків, які треба було нищити дуже потужно на полі бою. Пане Миколо, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді і пояснення. Генерал армії Микола Маломуш був на зв'язку зі студією 24-го каналу. 17:41 маємо на годиннику, неділя 14 січня, або 690-й день повномасштабного російського вторгнення. І до тих тем, які, зокрема, з генералом армії ми щойно обговорювали. Неймовірна ця от новина, що видання Forbes пише, Росія на тепер вже втратила майже всі свої танки, які вона мала на момент вторгнення в Україну. І от здавалося би, якщо новина правдива, а вона правдива, то чому ж тоді війна і досі продовжується, якщо в росіян більше немає тепер танків з нами воювати? Тож давайте розбиратися, про що ця новина від Forbes, що росіяни втратили всі свої танки, і що з нею, з цією новиною, виходить все-таки не так. Отже, видання Forbes пише, на момент вторгнення в Україну Росія мала на озброєнні майже 3000 танків, а саме 2987. Ну і цифра, направду, то колосальна, бо в Україні тих танків тоді було навіть не в рази, а в десятки разів менше. Але, продовжує видання Forbes, за 2 роки війни, за 23 місяці, Росія втратила в Україні 2916 своїх танків. Йдеться про всю номенклатуру від старих Т-55 і Т-62 до більш сучасних – Т-72, Т-80 і Т-90. А саме, 1735 тих російських танків було знищено, 205 пошкоджені, 544 російські танки були захоплені українською армією. Це ті всі цифри, що були верифіковані, тобто була відео і фотофіксація цих російських втрат. Тож, з майже 3000 танків, які були на ходу в Росії, ну, мали би на тепер залишитися справними, увага, лише 70-ків. І це неймовірний провал для росіян, що з кількох тисяч танків лишилося навіть не кілька сотень, а лише кілька десятків. Утім, на жаль, росіяни мають спроможності свої втрати компенсовувати виробництвом. Тут зараз не надто зрозуміло, чи мова йде про побудову нових танків з нуля, або ж лише про відновлення, тобто модернізацію тих от складських запасів, що Росія отримала в спадок іще від Радянського Союзу. Але, за даними іноземних розвідок, росіяни дійсно спроможні виробляти на рік приблизно нині 390 тих танків. Ну, назвемо їх умовно новими. Відповідно, за 2 роки війни російський ВПК зміг поставити своїй армії ще приблизно 780 нових танків. Грубо скажемо, іще 1000. Тому, хоч росіяни мало не 3000 своїх танків дійсно на тепер вже в Україні втратили, але іще 1000 собі новеньких, натомість вони отримали
і саме ними воюють. Хтось каже, та це ж наче небагато. Ну, скільки там тієї тисячі, якщо перед тим вони втратили 3 тисячі? Але ж я нагадаю, що ми, Україна, від британців маємо нині аж 14 челенджерів. Від американців маємо ми 31 Абрамс. Лік німецьким леопардам 2 також, на жаль, не йде на сотні. Ну, так, це все надсучасні танки, вони на голову вищі за ті всі старі радянські зразки, якими воює з нами Росія. Утім, на фронті не йдеться про танкові дуелі. Це дуже поодинокі випадки, коли 2 танки сходяться в бою, ну і там, звісно, західна техніка має всі шанси перемогти. Але таких дуелей на фронті їх немає. Ну, немає такого, щоб російський Т-90 зійшовся в бою один на один в полі з американським Абрамсом. Ну, немає такого. Частіше бронетехніка на фронті зараз потерпає від артилерії, від авіації, від дронів камікадзе. І, на жаль, що Абрамси, що Челленджери, що Леопарди, вони від сучасних російських дронів не мають 100% захисту. Саме тому на фронті нині важлива вже не стільки якість цієї бронетехніки, скільки її кількість. А от за цим параметром, за кількістю, росіяни нас, на жаль, переважають. Ну, але, звісно, дуже приємно розуміти, що на тепер мало не всі 100% тих танків, що росіяни мали на лютий 22 року, вони вже їх втратили. Ну і дуже хотілося би, щоб така от тенденція вона зберіглася. І тоді б, і ще умовно, за рік росіяни втратили б абсолютно все, що вони мали, і що мали би вони отримувати новенького зі своїх заводів. М'яко кажучи, не надто хороші новини зі Сполучених Штатів. Там, схоже, провалився черговий раунд переговорів між республіканцями та демократами по мексиканському кордону. Відповідно, Україна у війні з Росією і далі поки лишатиметься без американської військової допомоги. Ну, бачите, ми з вами тепер стали фахівцями і по внутрішньополітичних тих американських суперечках. Ну, але це не тому, що нам цікаво. Тому що ми з вами стали заручниками тих їхніх внутрішньополітичних американських всіх проблем. Ну, я нагадаю, що за 5 діб, 19 січня, спливає термін дії тимчасового американського бюджету. Ну, ми дуже сподівалися, що до цього часу головний американський кошторис на 2024 рік нарешті таки буде затвердженим, і що в тому американському бюджеті буде 61 мільярд доларів Україні. А значить, Україні будуть вже через 5 діб нові пакети військової допомоги, якої ми вже 2 тижні не отримуємо. Ну, бо гроші на це в Пентагона скінчилися саме під Новий рік. Але ми сподівалися, що нам лише іще трохи треба потерпіти, почекати, адже дедлайн з тим от їхнім шатдауном, він на носі, і республіканці просто будуть змушені з демократами досягти компромісу. Утім, щоб затвердити бюджет США на 24 рік, тим всім сенаторам-конгресменам вони мали дійти згоди по мексиканському кордону. Бачите, ми тепер про нього знаємо. Адже знаємо, що республіканці хочуть більш жорстких дій в цій царині, ну, щоб впорядкувати там ту мігрантську кризу. І от попри те, що були новорічні канікули, але американським переговірникам наче ж вдалося дійти нарешті з тим згоди, ну і бюджет США мав би бути вже незабаром проголосований і гроші виділені на той от мексиканський кордон, про який ми тепер так багато знаємо. Але і на допомогу Україні також мали би бути гроші в тому американському бюджеті передбачені. Ну і дуже ми на це сподівалися. Утім, марно. Бо згоди сенаторам-конгресменам дійти не вдалося. Президент Джо Байден з того тепер в розпачі. Каже, мовляв, республіканці ще пожалкують, що нині такі вони категоричні, що зривають домовленості і блокують бюджет і допомогу Україні. Ба більше, замість шукати компромісу, ну адже на носі, здавалося б, той дедлайн, тобто 19 січня, і загроза бюджетної кризи, що зветься там шатдаун. Але ж, натомість, сенатори, конгресмени, схоже, сьогодні домовилися і далі домовлятися. Про це пише поважне видання «Політико», що американські законотворці на цьому тижні проголосують пролонгування терміну отого дедлайну, і тепер шатдаун, якщо і станеться, то не раніше 1 чи навіть 8 березня. Що це означає для нас з вами? Що шукати компромісу по бюджету, ну, по тому мексиканському кордону, американські законотворці зможуть тепер іще 1,5 місяці. Ну, і за мирних часів я б сказав, та грить з вами, шукайте собі, що нам, українцям, до того вашого мексиканського кордону. Але ж біда в тому, що це тепер і наші проблеми.
що через навалу тих от нелегалів мексиканців, через бажання республіканців з тим нарешті розібратися, от саме через все це Україна в розпал кривавої війни і лишилася без допомоги від американців. Протягом майже 2 років ми мали від них регулярні пакети тієї допомоги зброєю. Були, згадайте, і на мільярд ті пакети, були і на більші навіть гроші, були і на менші. Але головне, що ті пакети допомоги приходили нам регулярно, кожні 2 тижні. Останніми місяцями ми регулярно, кожні 2 тижні мали від Америки на 200 мільйонів зброї. Зокрема, мали снаряди, мали ракети до ППО. Але ж останній такий пакет був нам якраз 2 тижні тому, до Нового року. І нині, от просто зараз, мали б ми нову порцію отримати тієї американської зброї. Але ні, не отримаємо. Ну, бо в американському Пентагону немає на те затвердженого бюджету. І треба розуміти, його може не бути тепер ще 3 рази постійкіше, ще 3 рази по 2 тижні, бо саме стільки часу нині до березня. Тобто, якщо шатдаун в США буде відтермінований до 8 березня, якщо ще 1,5 місяці сенатори і конгресмени витратять на те, щоб між собою торгуватися, домовлятися, то ми, Україна, за цей час не отримаємо вже аж 4 таких от пакети військової допомоги. А це нам критично, бо це означає, що нам немає тепер чим ворога зупиняти. 17.50 маємо на годиннику, просто зараз підемо на коротеньку інформаційну паузу, але ж потім обов'язково повернемося і продовжимо. Будь ласка, не перемикайте, залишайтеся з 24-м. Принагідно нагадую, все буде Україна.